А вона зараз її знімемо і все. Знімемо? Припиніть зйомку. Я наїбано, нахуй. Бам-ба-рам-ба. Знімемось. Так? Ну? Чуєш? Ні, ті. По-польськи, чи по-українськи, чи по-французьки, чи по-англійськи спить пісню. Яку? Франце. Ле Франце? Да. Чекай. Знімемо. Що, йдемо в Країв? Ну, пішли. Все, йдемо в Країв. Ну, щоб попасть туди. Сумно, сумно, аж за край. Не дивись на мене. Зимно, зимно на душі. Та що таке? Шумний. Не відчиняй. Тут комусь погано. Стало спись. Краївка. Ми хлопці з Бендерштату. Сало кошево. Это меню такое. Не пхай рыло. Не пхай рыло. Заказали пиво. А как тебе пиво? Конечно, Зенек или как? Да, Зенек Львова. Зенек Львова. Зенек за день. Такие палочки. С сырным соусом. Ну и Дима уже жер свой салат. Селедки. Ну. Короче, сегодня что-то мы разгулялись. Да, Зенек зі Львова. Зенек зі Львова пиво. Пиво супер вообще. Еще Путин Чайло. Такое с карамельным привкусом. Темное. Но я сейчас уже косею. В мазухе бахнул сидра. На входе медовухи еще и пивом шлифую. А то да. Что, косеешь? Угу. Пью я сегодня один. Тут медведева лучше всего изобразили. А тут и медведев есть? Ну да. На руках. Он тут держит его. Там он и этот Янукович, и Бурат. Так. Старый Сталин. Не пхай рило. І Янукович тут є. Та я ж знімаю. Я ж не можу так. Аккуратно.
ходок. А там у нас ще п'ятрина. Вихід в місто. А вон то обережно. Я що там? Обережно москалі вирили яму. Остановились от в такому номері. Трехместный номер. Вчера похулиганили чуть-чуть в городе. Ну все, будем выезжать сейчас дальше, в Варшаву. Всем пока.